це четвертця тема дня, і в студії для вас працюю я, Іванка Федів. Незаконні забудови у Львові. Говоримо про це сьогодні. У нас прямий ефір, телефон прямого ефіру 298-71-91. Також ви можете нас дивитися на сторінці UA Львів у соціальній мережі Facebook, відповідно ставити запитання нашим гостям. Як ми і обіцяли минулого тижня, зокрема минулої п'ятниці на ефірі, ми будемо стежити за перебігом подій навколо Львівської цитаделі. Тож сьогодні депутати міськради не подолали вето мера, накладене на попередню прийняту ухвалу щодо будівництва житла на території цитаделі. За це не проголосував жоден депутат при потрібних 42 голосах. Зазначимо, у залі на момент голосування було більше 30 депутатів. Таким чином, ухвала вважається неприйнятою. Нагадаємо, що на попередньому засіданні за цю ж ухвалу проголосувало 46 депутатів з усіх фракцій, окрім однієї. Про будівництво на цитаделі, про незаконні забудови у Львові ми будемо говорити з гостями, які вже були у нас в ефірі щодо цієї ж теми. І, як я і обіцяла, ми до неї повернулися. Це Гелена Паєнкевич, керівник юридичного управління Львова. Та Іван Радковець, історик, львовознавець, краєзнавець. Панове, вітаю вас ще раз. Тож, хотілося б поговорити про неподолене вето, так, сьогоднішнє. Тобто, цитадель та передача землі в оренду не відбудеться? Насправді, станом на сьогодні ця ухвала, про яку стільки всі говорили минулого тижня, вона вже остаточно вважається неприйнятою, тобто її немає фізично. Так, які дії будуть далі з боку заявника, ДЗОВ «Сучасне місто», здається, мені станом на сьогодні невідомо. Але є позиція міського голови, є позиція депутатського корпусу. Відбулось таке доволі бурхливе обговорення при голосуванні цього питання, хто хотів міг простежити це онлайн. Але насправді так жоден депутат не подолав вето. Пане Іване, хотілося б, щоб ви прокоментували, чи не створена ситуація навколо цитаделі штучно, на вашу думку? Ну, перш за все, я от в пані Гелене хотів проконсультуватися, а ті депутати, які не були сьогодні присутні, вони можуть поставити питання про повернення до цієї ухвали? Ну, нема такої практики, її немає, так? Але в будь-якому випадку заявник теоретично міг би ще раз звернутися до міста за закріпленням земельної ділянки. Ухвали немає, тобто там нема куди повертатися. Її в природі немає. Вона просто не існує? Вона просто не існує. Добренько, але тоді, ну, я розумію, що вам сьогодні дуже важко цілий день. Це... Ні, я вже звикла. Ви сьогодні вже цілий день відповідали і депутатам, і пояснювали. Серед запитань, які сьогодні лунали в сесійній залі, мене здивувало, що дуже багато депутатів ніби вперше почули про такий об'єкт у Львові, як цитадель. Це така гра, я думаю. А, це більше я гра. Я думаю, що це більше така гра. Ну, але чи ця гра не перекинеться на незаконні забудови інші, які у Львові будуть відбуватися? І чи пасує така гра обранцям, яких обрали люди? Я не можу, скажімо так, без присутності депутатів вступати в дискусії стосовно запитань, які сьогодні пролунали на пленарному засіданні. Це було б порушення якоїсь там етики, це мої колеги, якби там не було. Але ну, ці запитання під собою, навіть які би мотиви не керували цими депутатами, вони мають логіку. Тобто станом на сьогодні власниками об'єктів нерухомого майна на цитаделі є багато різних фізичних і юридичних осіб. І це право, там, ми розуміємо, що набуто ними в законному порядку. Тобто це об'єкти не вкрадені, не самочинно збудовані, принаймні ті, про які ми знаємо. І рано чи пізно доведеться вирішувати їхню долю, так? Пані Глен, я мушу тоді повернутися ще до одного запитання. А чи укладені документи охоронного, власне, спрямування? Бо ця їхня нерухомість знаходиться на території, внесеній в пам'ятку охоронну територію. Так, і вони набували це майно, і вони би мали укласти з міською громадою. Або обласною. От, власне, документи правоохоронного характеру. Насправді, ми доволі довгий час мали проблему з розмежуванням повноважень між міським управлінням охорони історичного середовища і управлінням охорони середовища Львівської обласної ради. Тому що закон в останній редакції про охорону культурної спадщини, нормативні акти, прийняті на його виконання, вони чітко оцих повноважень не розмежовували, і не було відповідальності чітко зазначеної за відмову від укладення пам'яткоохоронного договору.
Станом на сьогодні, що зроблено в місті? В місті діє комісія під керівництвом Андрія Москаленка, це заступник міського голови з питань розвитку, в його підпорядкуванні знаходиться управління охорони історичного середовища. Ми почали запроваджувати штрафні санкції за порушення пам'яткоохоронного законодавства. Максимальні санкції, які були накладені, це 170 тисяч гривень. Я вже декілька таких постанов, ми над цим працюємо. Стосовно об'єктів, пані Галино, мушу вас перебити. Я пропоную зараз, панове, переглянути відеосюжет. До речі, у ньому є думка депутатів. І повернемось до обговорення. Прошу. Зранку біля ратуші протестувальники розмістили імпровізований концтабір. Так учасники акції протестують проти будівництва на місці, де під час Другої світової війни був концтабір для військовополонених «Шталах-328». Незаконно просунули ухвалу, яка фактично ніким не була погоджена, вона не була підготовлена з місця. І це вважається нормою, що неможливо уявити собі в жодній країні світу цивілізованій. Це, що сталося у Львові. І це є приклад, як буквально відбувається наруга над культурною спадщиною. Йдеться про будову житлових будинків на кістках. На кістках сотень тисяч людей, які загинули в концтаборі Шталах над Стоделі в роки Другої світової війни. І очевидно, що це питання є болюче з усіх площин, з моральної, політичної відповідальності і навіть усе з історичної пам'яті. І відповідно, сьогоднішній пікет було присвячено тому, так, що ми, громада міста Львова, хочемо показати, хто в місті господар. Автором ухвали є депутат міської ради Григорій Козловський. Фірмою, на яку відводилися ці землі, є ТЗОВ «Сучасне місто». Це є компанія, зареєстрована на Кіпрі. Це підставна компанія. Очевидно, що ці забудовники, вони би це не робили публічно від себе. Сам депутат Козловський, він не голосував за це питання. 7 червня за цю ухвалу голосували 46 депутатів. Міський голова наклав на неї вето. Кореспонденти новин запитали у міських обранців, чому вони голосували за. Воно було внесено як додаткове, його провізували чиновники, посадовці міської ради. Ось я працюю в бюджетній комісії, тому на комісії ні земельних структурних не мав інформації. Жодного зауваження, жодного застереження, навіть від тих сьогодні, які там намагаються зробити в тому свій політичний піар, в залі не озвучало. Я буду говорити суто за себе, тобто за депутата Босаневича Любомира. Там люди мають майно приватне. Якщо ми говоримо, що потрібно там робити музей пам'яті, потрібно спочатку це майно викупити в людей приватних, викупити для суспільних потреб міста Львова. Для мене не до кінця зрозуміло, власне, чому при розгляді цього питання виконавчі органи, які візували цю ухвалу, не наголошували на цих речах. Автор ухвали, депутат Григорій Козловський, ні у день голосування за це питання, ні на сьогоднішню сесію не прийшов. Депутати з його фракції нині подолання вето не підтримують. Міський голова зробив зауваження. Я так скільки розумію, сьогодні настрій в залі, по крайній мірі, моя фракція, незважаючи на те, що мій депутат є автором, наш депутат є автором даної ухвали, ми не будемо долати вето. Відтак, сьогодні на сесії жоден із депутатів не підтримав її скасування. Тому будівництва на цій ділянці не буде. Анастасія Бахур, Тарас Фомін та Анатолій Киричук. Тема дня. Усім, хто щойно до нас приєднався, нагадую, що говоримо ми про незаконні забудови у нашому місті і продовжуємо обговорювати цю тему із нашими гостями. Хотілося б почути, ви дивилися відеосюжет, ваші думки, пане Іване, стосовно коментарів обранців і вже потім пані Галина. Пані Галина, в мене в руках статут територіальної громади міста Львова. Я думаю, документ вам знайомий, навіть наскільки ви самі співавтор цього статуту. А як ви вважаєте, якщо ми звернемось до 26 статті цього статуту? 26 стаття, яка говорить обов'язки членів територіальної громади міста Львова. Ми можемо вважати наших обранців членами територіальної громади? Ну, так як будь-якого мешканця міста Львова. Абсолютно. А як ви тоді дивитеся таке питання, що член територіальної громади зобов'язаний дотримуватися, крім норм Конституції, шанобливого ставлення до об'єктів історико-культурної спадщини? Я розумію, що на вашому місці мав би бути пан Чаплінський. Я би хотів його запитати це.
як головного архітектора і так далі. Я хочу додати, що ми пана Юліана Чаплінського запрошували до нас у студію, та він з відомих йому певних причин не міг прийти, і він нам не пояснив, чому. Повертаюся, що шанобливе ставлення до об'єктів історико-культурної спадщини. Чи територіальна громада Львова має право робити зараз позов до цього пункту, до цієї статті, як невиконання статуту міста Львова? Дивіться, я все-таки хочу, якщо можна, дуже коротко закінчити свою попередню так, думку, прошу, яку так, я не закінчила як я обіцяла, перед я вас сюжетом. У нас второк був прийнятий закон, який по-новому змусить нас всіх ставитися до об'єктів культурної спадщини. Цей закон авторства пана Васюника. І, зокрема, там є відповідальність в значно більших нормах за неналежне ставлення, за неукладання охоронного договору, за руйнування. І річ, яка, скажімо, мене надихає, можна сказати, це є можливість органам місцевого самоврядування викупляти пам'ятки культурної спадщини, яких власники доводять до руйнації з подальшим застосуванням санкцій. Тобто посилатися на норми статуту міста при позові – ні, це буде складно. Ні, я маю на увазі при позові стосовно дій депутата. Будь-який представник міста Львова має право оскаржити дії як депутата, як органу місцевого самоврядування, власне, посилаючись на норми закону про охорону культурної спадщини. Нема тут відповідальності. Тобто це не є той документ, на підставі якого чому? Тут тобто, територіальної громади. Чекайте. Якщо статут територіальної громади міста Львова передбачає наші стосунки членів громади з місцевими органами і, якщо я не помиляюся, з 56 по 68, здається, статтю, цілий розділ 8 – особливості здійснення місцевого самоврядування у місті Львові в окремих сферах. І якраз це стосується, в першу чергу, пам'ятково-охоронних. Бо коли депутати міської ради повідомляють, що це так само робить якесь інше місто, вони тоді не розуміють статуту і не розуміють таких речей. В нас, згідно з Конституцією, відповідальність за будь-яке правопорушення чи злочин настає згідно норм закону. Тобто це повинен бути закон, і на підставі закону настає відповідальність. Так? А статут за підтвердженням Мін'юсті? Декларація. Декларативний характер. Мушу вас перебити, так. Бо сьогодні ми говоримо про незаконні забудови Львова і цитадель як один з пунктів. Пані Гелено, чи можна, якщо ми сьогодні говоримо про цитадель нову будову, яка ще не відбулася, так? Чи можна десь перевірити договори щодо новобудови, які збудовані, щодо їх законності? Якщо ви говорите про тих людей, які нібито голодують під міською радою, тому що не виглядає так, мені вибачте, то ми вчора мали зустріч з ними. Вони мені знайомі. Питання, які вони піднімають, мені також знайомі. Частково ті питання вирішені нами спільно з представниками громади, про яких я говорю. Тобто там через суди або в інший спосіб припинене будівництво. Частково є перелік об'єктів, яких вони виставляють до нас претензії, але я хочу наголосити на тому, що згідно з, скажімо, моєю інформацією, таких от кричущих забудов, де будівництво здійснюється без жодного документа, так, у нас залишилась тільки одна неврегульована, це є Личаківська 259. Ми маємо рішення суду першої інстанції про знесення цього будинку, це 7 поверхів збудовані без жодного документу взагалі. І ми маємо ще Ірукс, але це окремий, скажімо, такий цілий комплекс. Ресторан 36 по Гранд-готель в Кривій Липі, так? Ібіз на Івана Франка. Наскільки ці новобудови є законними? Дивіться. І в історичній частині міста вони збудовані. Чому міська влада закриває на це очі? Давайте поговоримо так. Якщо ми говоримо про незаконні забудови, ми повинні їх поділити як мінімум на дві групи. Група номер один – це будівництва, які ведуться без жодних документів на землю і жодної містобудівної документації. Я вам про них сказала. Це група «Ірокс». Зараз є кримінальне провадження відкрите по цьому будівництву. Це Личаківська 259.
Якщо будівництво будь-яких об'єктів ведеться з відхиленнями від затвердженої документації, так? Тобто, наскільки я знаю, в ресторані 36, бо там була реконструкція, реставрація, наскільки мені відомо про це. Наскільки я знаю, Гранд Готель – це є питання оцієї надбудови зверху, і воно вирішується, мені здається, що управління охорони історичного середовища там виступає позивачем, бо ми не всі такі справи ведемо, наш департамент, так, стосовно демонтажу оцієї скляної надбудови зверху такої. І на готель «Ібіс» там були видані містобудівні умови, обмеження, була виділена земельна ділянка, він введений в експлуатацію, давно працює. У мене немає інформації про те, що будь-хто заявляв претензії про незаконність. Панове, маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Тетяна. Так. Скажіть, будь ласка, от ми проживаємо по вулиці Залізничній, 42. І в нас там в подвір'ї ведеться незаконне будівництво. В нас забрали половину подвір'я. 10, в нас двохповерхові будиночки тут. Я вас дуже прошу, присліть комісію до нас, сюди, в наш район, подивіться, що в нас тут робиться. Пані Тетяно, що саме будується у вашому подвір'ї? Новобудова? 10, буквально. В подвір'ї 10 метрів наш будинок двохповерховий вже збудували прямо перед вікном, перед балконом 6 поверхів будинок, ви розумієте? Ні сонця, нічого немає. Приїдьте, подивіться, я вас дуже прошу, ми не знаємо, до кого звертатися. Пані Тетяно, залиште, будь ласка, свої координати нашому редактору. Після ефіру ми передамо їх пані Гелені, я думаю, вона... Ми завтра попросимо інспекцію архбудконтролю виїхати на місце і перевірити всі документи. Хочу зазначити, що з нами на телефонному зв'язку є Святослав Кіндратів, начальник юридичного відділу інспекції Держбудконтролю у Львівській області. Пане Святославе, доброго вечора. Як Держбудконтроль може впливати на процес будівництва? Інспекція фактично вступає в відносини з забудовником тільки на етапі видачі дозвільних документів. Перед тим забудовник, маючи земельну ділянку, отримує вихідне проєктування, їхні мови обмеження, розробляє проєктну документацію, проходить її експертизу. І лише на наступному етапі подає до інспекції або повідомлення про початок виконання підготовчих або будівельних робіт, або документи для отримання дозволу на виконання будівельних робіт. У відсотковому співвідношенні скільки незаконних новобудов є у Львові? Є об'єкти будівництва, які здійснюються незаконно, інспекція виходить на перевірку, притягує до відповідальності, дає припит про усунення виявлених порушень та про зупинення виконання будівельних робіт та будівельних робіт до моменту усунення порушень. Після цього забудовник або нічого не робить, фактично скаже наші дії в суді і продовжує незаконно будувати, або прислуховується до зауважень інспекції, усуває виявлені порушення. Пане Святославе, із 2016 року, з часу функціонування вашої установи, скільки незаконних новобудов вдалося зупинити? І яким є зараз оця ситуація? Якою? Є, звичайно, декілька об'єктів, які вже з 2016 року знаходяться справи на демонтаж. Ми всілякими способами намагалися зупинити таке будівництво. Таких об'єктів з грубими порушення десь близько 10 у місті Львові, які відносяться до класу Ласківського СС1 СС2. Будівництво деяких об'єктів продовжується всупереч навіть ухвалі суду. Дякую вам за телефонний дзвінок. Можна пані Галина, чому коментар. Попри рішення суду таки ведуться забудови? Я вам розкажу дві епічні історії, от такі мене, чесно кажучи, найбільше вражають. Та? Історія номер один – це Снопківська, 18. Забудовник вулиці Снопківській будує 8 чи 9-поверховий, зараз не пригадую, будинок без жодного документу. Без жодного, взагалі. Тобто жодного документа немає. Більше того, вони своїм будівництвом заходять на територію нашої лікарні, міської, комунальної. Тобто виростає будинок, на той час у нас ще не було інспекції, ми пишемо скарги, звертаємося з позовами до суду, людині
замуровують вікно цим будинком, так? Тобто погіршують умови життя. Ну, так, сусідній особнячок такий. Ми пишемо, звертаємося. На той час у нас ще не було інспекції, не було повноважень. Нарешті десь там починаємо рухатися в сторону демонтажу. Рішенням суду нам визнають право власності на семиповерховий будинок, чи там восьмиповерховий. Часу в нас, на жаль, панове, мало. Історія цікава, але її не маємо часу слухати. Пані Гелен, якщо дозволите, і пані Івана. Знаєте, дуже цікаво. Епічні історії дуже гарні. Я вам можу навести взагалі приклад, зазначений на суді, так, коротко, на суді, пані Іван, так. Коли пояснюють, ми маємо законне право узаконити наші незаконні дії. Ну, це вже практика Львова. Тому давайте я хочу про незаконні забудови просто повернутися до одної речі. Цитадель. 2009 рік. Звернення депутатів до президента України про незаконність цитадель Іну, який там знаходиться, розважальних комплексів і так далі. Минуло 9 років. На сьогоднішній день цитадель Ін існує законно на цитаделі чи незаконно? Скажіть, так, наостанок, коротко, бо часу вже немає. Це перше питання, так, я до нього пані не готова, я не можу вам сказати, але в нас немає ніяких судових спорів стосовно власності на цей об'єкт. Ну, немає і не було. Все, мусимо завершувати, панове. Це була тема дня. В студії для вас працювала я, Іванка Федів. О 20.40 зустрічайте мою колегу Ірину Мочульську із новинами. Завтра о 19.20 мій колега Володимир Перерва вас чекає разом із звітами наживо. Отож, будьте разом з нами завтра о 19.20. Теплого та спокійного вам вечора.